Вона обов'язково викристалізує на такі речі, як, наприклад, от свідомий поп цього Вакарчука Славка. От у мене враження, що його фізична освіта із обдаруванням таким музичним зробила такі прораховані математичну модель того, що на українській мові, бо я знаю, тільки він заспівав на англійській, він розчинився. Оця сама ви не звернули, а переведі деякі його речі англійської мови, і він став так в ефірі поставити, і все. І він нівелюється. Ну, коли він співає проти рідної мови, це на нас впливає, це мені дуже подобається. Там і маса таких є вчинків. Ну, коли у нас проявиться отакий рівень, як квітка цисок, наприклад, що як до тих пір я вважаю, що це є рівень, чому американський професіоналізм, американські гроші, американський оркестр і професіонал, який то проаранжував, і вона, українська генетика, як от відчула. Оце поєднання. Оце є матеріал, тому що коли слухаєш її матеріал, там ти не відчуваєш. Ти чуєш, вони вже тут гармонію Голлівуду пішли. 80 тут вони грають полючку, а це все смачно. Бо це вищий професіоналізм, бо це люди, професіонали, які на своєму місці це професійно роблять, плюс ну, це по-російськи талантіще, так? Буде самої квітки, хай спочиває з Богом.